Кожен українець має право на податкову знижку, та мало хто про це знає. Минулого року її отримали 18 тисяч осіб. Мама Але – одна з тих, хто відповідною послугою скористався. Про неї дізналася випадково. Виявляється, коли діти навчаються на платному відділенні вузу, можна повернути частину витрачених коштів. У разі, якщо студент працює і отримує легальну зарплату, до митарів іде сам. Гроші надійдуть на банківський рахунок через 60 днів після заповнення документів. Пішла, заповнила просто в податкову декларацію, там треба було подати копію паспорта, кода і також довідку про доходи мамину з місця роботи. Точну суму не пам'ятаю, але там близько 10%, тобто невелика сума. Якщо, наприклад, ми платили за рік 4 тисячі гривень, то нам повертали десь приблизно 400 гривень. Заповнювати заяву на податкову знижку дозволено протягом року. Сервісом зможе скористатися й той, хто виплачує відсотки за іпотекою, робить доброчинні внески, лікується від безпліддя або всиновлює дітей, навіть якщо немає ідентифікаційного номера. Близько 15 тисяч осіб подали декларації для отримання податкової знижки. Сума податку, яка підлягає повернення, складає близько 18 мільйонів, тобто трошки більше, ніж тисяча на одну декларацію. Якщо говорити про підсумки минулого року, то кількість осіб, які скористались правом на податкову знижку, складає близько 180 тисяч. Право на знижку мають лише українці. Митарі відмовляють тим, хто отримує, крім зарплати, інші прибутки.